Прогноз погоди на п'ятницю, 27 січня. Схід сонця – 7 година 20 хвилин. Захід – 16 година 49 хвилин. Місяць у Водолії – 29-та місячна доба. За народним календарем, 27 січня відзначається пам'ять преподобних Ісаї, Сави та Мойсея. У давнину помітили, якщо в ніч на 27 січня на небі багато зірок, незабаром буде тепло і сніжно. Якщо зірок небагато, то буде негода і хуртовина. Білі хмари цього дня обіцяли мороз. Якщо зранку ворона розкаркалась, то слід чекати за метіль. А якщо півдні зрання кричали у морозний день, то холод скоро відступить. Найнижчий показник температури – -24,9 – у Миколаєві був зафіксований у 1954 році, а найвищий – +9,4 – у 2005. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 27 січня 2017 року у Миколаєві та області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. У другій половині дня можливий дрібний сніг, який до вечора повинен закінчитися. На дорогах – слизько. Вітер північно-західний – від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск знижуватиметься. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 769 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря коливатиметься – близько 45%. В Миколаєві нічна температура – -10 градусів, а в день – -4 градуси. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується від 8 до 13 градусів морозу, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – -3, -6 градусів. Це був прогноз погоди.